Лікувати найменших пацієнтів оперативно і якісно. Обласна дитяча клінічна лікарня поповнилася сучасним обладнанням для порятунку життя недоношених малюків. Це, зокрема, пульсоксиметр РАД-8, який вимірює насиченість крові дитини киснем. А також медики отримали насос шприцевий інфузійний. Він дозволяє одночасно вводити ліки та суміш. Такий препарат може лікувати двох дітей одночасно. Цей апарат дає можливість вводити лікарство дитині повільно, з такою швидкістю, як треба. Він розрахований на два шприци. Це, відповідно, може використовуватися або одній дитині, два лікарства вводити, або лікарство і суміш через шлунковий зонд. Дітки маленькі, відповідно, швидкість введення медикаментів повинна бути дуже чітко регламентована. Крім того, обладнання має й спеціальну систему оповіщення. Якщо в організмі малюка трапився збій, то за допомогою так званого алярму лікар у найближчий час може відреагувати на проблему. Це слідкуюча апаратура, відноситься до серії слідкуючих апаратур, яка вкрай необхідна. Ви почули перед хвилею, як ми включали алярм. Щось стається, відразу алярмує, тобто персонал чує, що біля хворого виникає проблема. Вартість обладнання – 123 тисячі гривень. Такий подарунок лікарня отримала в рамках програми «Заради життя» від благодійного фонду «Допомагати просто». Його представники розповідають, апаратуру обирали за рекомендаціями провідних фахівців. Ми радилися, коли думали, як придбати це обладнання, радилися з головним онкологом України дитячим, тобто це за рекомендації провідних фахівців придбали, власне, саме таке обладнання. Та нині, розповідає Радислав Котурбаш, ОДКЛ потребує чимало різноманітного обладнання. Однак найбільш затребуваною є спеціальна система для лікування від сліпоти новонароджених дітей. Його планують придбати першочергово. Тетяна Васичник, Віталій Магалаті, телеканал 402.